це 9-й випуск дитячого телепроекту «Селфі». В цій програмі ми покажемо, як учасники в екстремальних умовах впоралися з нашими завданнями. Сьогодні в нас був тест-драйв. Ми вас привезли в не зовсім звичне місце. Сьогодні ви будете кататися по бездоріжжю. Ми оцінюємо сьогодні, як діти можуть орієнтуватися в будь-якій ситуації. Ми всі були такі трішки на нервах, оскільки ми не знали, чого очікувати від завдання. На цьому позашляховику ми сьогодні їздимо. Отож, діти, я вам представляю Юрія. Саме він сьогодні вас буде катати. Добрий день. Привіт! Машину сідає одна людина зі мною, пристібується. Їдемо ми, піднімаємося наверх, потім спускаємося назад. Ви побачите на планшетах відео, де я вам буду давати 3 завдання. І на кожне з них у вас буде 30 секунд для відповіді. І ось почався конкурс. У нас є Вікуся Мотулят, а Алла ззаді. Я сідаю, я до водія, а зі мною все буде добре, а я буду жива, а ми не перевернемося. Що таке ексклюзив і як можна отримати його на прес-конференції? Це є відео, яке є тільки в тебе, нікого більше його немає. Якісь інтересні моменти, ті, що, не знаю, треба зняти, задати питання, якесь ексклюзивне. Коли я їхав по цих горбах, мені нагадувало дорогу в моєму селі під назвою Мамаївці. Навіщо нам Стасі, коли в нас є Софія? Так, Стасі. Я можу пародірувати його акцент, так що, в принципі, я можу замінити його. Ось, наприклад, депутат бере хабар, журналіст тихенько включив телефон, і ось вам ексклюзив. Я щось боюся, а потім, а що я боялася? Це ж так легко, от завжди в мене це. Дуже страшно, і мені цікаво, як я буду себе реагувати. Уяви, що в тебе пряме включення з місця події. Привіт, з вами Мілана Білик, це моя рубрика «Екстрим». І сьогодні я сижу в машині Міцубісі, і ми зараз проходимо тест-драйв. Зараз я катаюся на машині, мені дуже страшно, дуже хвилююся. Перед тим, як сісти у машину, Віка почала плакати. Діти, ребеш. Мені страшно. Видно було, що діти бояться трошки. У мене так тремтіло руки, я думала, що зараз буде капець. Найбільше злякались Віка, колега, і Діма. Ти вмираєш, хлопчик. Да. Дімка, папа! Дімка! Не дивіться вниз, дивіться вниз. Розкажи на камеру стендап про сьогоднішню зйомку. Сьогодні я їду на гору, дуже високої гори, на Міцубісі Паджеро Спорт. Коли він приїхав, він там прямо так до крісла, отак, так сидів, і ми такі на нього дивимося, він такий виходить. Все. Нормально, класно. Привіт всім, це я, Гараж Богдан, та сьогодні ми будемо кататись по горбах. Будемо випробувати нову машину Міцубісі. Лякались дівчата ось, особливо коли йшов перший Богдан, вони там всі просто піщали від страху. Не ганяйте мені панти, будь ласка. Хто би говорив, шановний пане Станіслав? Побачила, що тут же йдуть такі горби, по горбу, я така думаю, Софія, ти попала. Сподіваємося, що від сьогоднішньої зйомки ми отримаємо задоволення та добре повеселимося і нічого з нами не станеться. Напевно, потрібно, щоб випробування було вночі і машина була повна тарганів. От тоді я почну хвилюватися. Після першого кола вони розуміли, що машина надійна, все нормально, треба зібратися і відповідати. Ми гріємось, бо нам дуже холодно. Розкажи скоромовку. Тричі не збиваючись. Чаплі чахлась, чаплі здохла, чаплі сохла нарешті. Я гадаю, що я впоралась з завданням. Я отримала порцію адреналіну. Чаплі чахла, чаплі сохла, чаплі здохла нарешті. Не вирішала? Ні. Мене така трясе, трясе. Чапля чахла, чаплі сохла, чаплі здохла нарешті. Ура! Я вийшла з машини. Я їду з Софією, так що Софія, я твій ангел. Страшніше було ці, які питання будуть. Ой-ой. Розкажи скоромовку тричі, не збиваючись. Прийшов прокіп, кипить і кріп, пішов прокіп, кипить і кріп. Як і при прокопі кипить і кріп, так і без прокопа кипить і кріп. Прийшов прокіп, кипить і кріп, прийшов прокіп. Прийшов прокіп, кипить і кріп. Господі. Прийшов прокіп, кипить і кріп, пішов прокіп, кипить і кріп. Як при прокопі кипить і кріп, так і без прокопа кипить і кріп. На питання відповідати було екстремальніше, ніж їздити. Ми оцінюємо кожне завдання по 5-бальній шкалі, де 1 бал найнижчий, 5 найвищий. Тому дитина, яка отримає 15 балів і стане переможцем. Уяви, що ти кондуктор тролейбуса, накажи людям передати за проїзд і вижени зайців. Дайте, будь ласка, за проїзд гроші. Не хочу. Що це таке? Чому не передаєте за проїзд? Вас можна карточку розрахувати? Ні, на жаль, не можна. Важко переговорити того зайця. Дайте гроші.
нема грошей. Реально, я кричала. Тоді геть з тролейбуса. А ну, швиденько виходь. Ні, не хочу я виходити, я буду кататися без грошей. Дайте, бо зараз висадю на зупинці. Ой, подумаєш, де ти тут висадиш мене? Зайці, геть! Ти кандидат у депутати, розкажи виборцям, чому за тебе треба голосувати і що ти їм обіцяєш. Голосуйте за мене, тому що місто буде набагато кращим, ніж зараз. Я хочу зробити нашу країну більш гарною, зеленою та насадженою різними деревами. Зробимо кращі дороги. І все буде добре. Щось у мене не дуже це вийшло. Уяви, що ти водій і пішохід переходить дорогу не в призначеному місці. Чому ти переходиш дорогу не в правильному місці? Я трохи розгубилася, коли мені третє завдання дали. Чому ти перебігаєш дорогу не на значеному місці? Не бачу, що пішохідного переходу немає. Треба переходити там, де пішохід. Як вас учити? Заспівай пісню мультяшним голосом і покажи слова жестами. Не знаю, яку. Я граю на кармашки. Ля-ля-ля. Червону роту не шукаю вечорами. День рождення тільки раз в карту. Уяви, що ти кіт і просишся в хату. Мяу! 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 Пустіть в хатку. Я хочу додому. Пустіть мене. Ви не розумієте, холодно. У мене є собачка Лія, коли він проситься, коли хоче на вулицю. І я приблизно видавала той самий звук. Це було цікаво спостерігати. Ми дуже вдячні компанії Ніко Чернівці, тому що для того, аби ми могли виконати це завдання, вони надали нам дуже круту машину. Позашляховик Mitsubishi Pajero Sport, яка виправдала себе, тому що наші всі діти цілі здорові повертаються до батьків. В цьому місяці ми побували на світському житті з Катериною Осадчою, готували фаршированих кальмарів та познайомилися з домашнім улюбленцем Пітоном. Вітаю вас! Спілкуватися з відомими людьми – це завжди цікаво. Моя колега Марія Кушнір зустрілася та поспілкувалася з відомою чернівецькою красунею та успішною панянкою Ліною Ільницькою. Про що говорили, дивимося разом. Привіт! Це рубрика «Кращі люди» та я, Кушнір Марія. За чашечкою кави нас же чекає відома та успішна Ліна Ільницька. Ходімо знайомитись! Дякую, що знайшли час для інтерв'ю. Ми знаємо, що ви стали новим обличчям телеканалу про моду. Розкажіть нам, як це відбувалося. Це для мене якесь абсолютно нове амплуа. Мір красоти і стиль відкривається. ID Fashion – Real Emotion. Раніше нічим таким абсолютно не займалася. Раніше просто я могла організовувати різні заходи, що мені дуже подобається, і зараз також тим продовжую займатися. Але це такий цікавий досвід, як на мене, і, в принципі, думаю, що він, можливо, має можливість мати і також продовження. Ми знаємо, що ви власниця модельного агентства, проводите багато конкурс краси. А які у вас плани на майбутнє? Найближчим часом організовую благодійні покази Чернівці Fashion Weekend, на якому ми будемо збирати книжки для дитячої чернівецької міської дитячої лікарні. Як ви любите відпочивати? Для мене найкращий відпочинок – це тоді, коли я готую якісь смаколики. Мені дуже подобається готувати. Ну, звичайно, також подобається подорожувати, але, напевно, готувати більше. Так як ми живемо в Україні, ми маємо підтримувати українську кухню, тому саме українська кухня – це те, що мені найбільше до душі. Ліна, скажіть, будь ласка, яка ваша мрія? У мене зараз якийсь дуже цікавий період в житті. Пробую абсолютно щось нове. Я спробувала себе в якості ведучої для телеканалу ID Fashion. І після того, як я ще не встигла повернутися в Чернівці, мені запропонували прийняти участь у конкурсі «Місіс світу». Це конкурс, в якому беруть участь жінки, які займаються благодійністю. У мене є величезна мрія, щоб кожна дитина мала батьків. І щоб взагалі у всьому світі ні одна дитина не знала, що таке сирітство.
Дякую за приємну та цікаву розмову. А я нагадаю, гостею рубрики «Кращі люди» була відома та успішна Ліна Ільницька. Па-па! Світське життя з Катериною Осадчук у Чернівцях саме так відсвяткував своє день народження один з найкращих косметологічних салонів міста. Наша Дар'я Кокоткіна також була запрошена на цю подію і вже готова розповісти про це. Привіт! Це рубрика «Культурніче» та я її ведуча Дар'я Кокоткіна. Найяскравішою подією в Чернівцях відбулося святкування дня народження Центру косметології «Натюрель». Своє триріччя відсвяткували в одному з найкращих ресторанів міста, а ведучою була найвідоміша телеведуча України Катя Остача. На дійство було запрошено і нас. На запрошених гостей чекає неймовірна програма з подарунками та розіграшами. Добрий вечір, дорогі друзі! Косметологічний центр «Натюрель» буде нагороджувати своїх улюблених клієнтів. Що ви можете сказати про «Натюрель»? Дуже гарний салон, дуже високий рівень обслуговування і ще дуже приємно, що до кожного клієнта особистий підхід. Я з самого першого дня з відкриття хожу туди з огромним удовольствием. Вони завжди зустрічаються з удовольствием, з улыбкою, завжди прекрасні процедури. Які плани на майбутнє? Наша медицина, сучасна естетична медицина, вона досить розвивається активно в світі. І зараз переходить ланку новітніх технологій, які допомагають зберегти красу, молодість без активного втручання, без якихось агресивних методик. Для нас це дуже важливо. Чому? Тому що здоров'я, краса – це одне ціле. Ми це будемо давати і я думаю, що це буде дуже гарно і прекрасно для нашого регіону. «Культурніче» та я і ведуча Дар'я Кокоткіна. Па-па! Модні дівчата Софія Голяновська та Ксенія Комарова в цьому місяці обирали для себе теплі речі на зиму. Тож цієї зими дівчатка будуть виглядати стильно і яскраво, незважаючи на холодну погоду. Рубрика «Модна фішка» далі. Привіт, це рубрика «Модна фішка» та я Софія Голяновська. Та я Ксенія Комарова. На вулиці вже зовсім холодно, тому дуже важливо обрати для себе модні та стильний верхній одяг. Пропоную не гаяти час та піти на шопінг. Так, погоджуюсь, і собі оберемо луки, і глядачам розповімо про модні новинки цієї зими. Якому верхньому одязі ти надаєш перевагу? Мені подобаються теплі та зручні пуховики. А тобі? Мені також. Давай обирати. Що буде модним цієї зими? Зимові речі обов'язково мають бути теплими. Але теплі речі – це не привід для того, щоб вони мали бути негарними. Зимові речі також можуть бути яскравими. Актуальним є і рожевий колір, і фіолетовий, і яскраво-оранжевий. Також в цьому сезоні модним залишається сірий, темно-зелена клітинка, темно-коричнева клітинка. Наносити під верхнім одягом. Дуже актуально зараз одягати теплі плаття. Це надзвичайно зручний і теплий одяг. Довжина плаття може бути різна, вона може бути вище коліна, по коліна і може бути навіть до п'ят. Також класно виглядають светри. Светри можуть бути під горлишко, светри-гольфи. Можуть бути з V-образним вирізом, тоді дуже гарно виглядає шарфик. Подивись, я вже обрала собі ось цю куртку, як тобі? Дуже гарно, я собі теж купила обновку. Селфі? Так, звісно. Що буде модним цієї зими, ви вже знаєте. Пам'ятайте, що річ, окрім того, що модна, обов'язково має бути ще й зручною.
А це була рубрика «Модна фішка». Будьте стильними. Па-па. Па-па. З салону краси до бійцівського клубу. Такі кардинальні зміни від нашої ведучої Вікторії Колегай, яка дуже полюбляє спа-процедури. Віка спробувала себе в бойовому мистецтві тайський бокс. Як це було, дивіться. Привіт, це рубрика Go Sport та я Вікторія Колагай. Сьогодні доведу вам, що в спортзал можна ходити не тільки дорослим. Особисто я займаюся тренером для того, щоб мати ідеальний тонус тіла та бути фізично здоровим. Познайомлю з тренером, який навчить робити вправи для новачків. Привіт, мене звати Віка. Що потрібно знати новачкам, які тільки прийшли на перше заняття? Привіт, Віка. Новачкам потрібно знати поняття стойки, як правильно ходити, як двигатися, збалансовано переносити свій вес тіла з ноги на ногу, захищатися, фізично розвиватися і духовно, і бути хладнокровним. Ніколи не занервничати і переживати в той чи інший момент. Завжди треба бути спокійним. Скількох років можна займатися тайським боксом? У мене дітки з 9 до 17 років. Це дитяча група. Найстарший мій учнік, йому 42 роки, вже состоявшийся дядя, тому він ходить для себе, займається. Я пропоную не гаяти час, а розпочати заняття. Саме вибрали тайський бокс. В своїй житті я багато перепробував бойових іскусств. Мені дуже подобалось у одного тренера займатися. Це ВДЮ США номер 1 Геннадій Ніколаєвич Соловйов. Большой йому привіт. Потім у Олега Свистака займався. У них бойове самбо федерація. Ну і подобалось більше робота в стойці. Це тайський бокс. Поїхав в Таїланд, тут багато займався теж тайським боксом. В Таїланді мені більш подробніше вже об'яснили, розказали, проучився, теж здавав тести і вже определився з цим видом спорту. Що дає тайський бокс? Соответственно, звісно, він дає впевненість в собі, закалку, характер. Повністю, я вважаю, що він дуже збалансований для вулиці, так як тут задіяні руки, ноги, коліна і локті, що на вулиці хватает выше головы. Ну ось, зізнаюсь, це нелегко, але воно того варте. Тому раджу всім займатися спортом. Це була рубрика Go Sport та я Вікторія Калагай. Па-па. Вчити тексти, вживатися в різні ролі та вміти абстрагуватися від щоденних проблем? Здогадалися, про яку професію йде мова? Наша Софія Майор поспілкувалася з відомим актором театру, який розповів все про свою професію. Далі рубрика «Твій вибір». Привіт, це рубрика «Твій вибір» та я Софія Майор. Життя – це гра, а люди в ній – актори. Саме так казав відомий драматург Вільям Шекспір. Кожен з нас грає свою роль, а ось як це – вживатись в образ іншої людини – зараз дізнаємось. Ми знаходимося в одному з найкрасивіших театрів світу. Саме тут ми поговоримо про професію актора. Скільки йде потрібно навчатися, бо стати актором? Самого такого маленького віку. Не те, що навчатися, а треба мати просто до цього хист з народження. Це навіть не професія, це спосіб життя. Приготувалися і один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Прийшла весна прекрасна. Но світ на тепло ясна. Мов дівчина у вінку. Ожили луги і зібрали. Для мене це окрема якась магія. Просто магія акторська. Навіть здобуток те, який я маю, наприклад, я вивчав там в вузах чи десь, він десь так 50% допомагає. Це інше від твого нутра, від твого якогось фізичного, психологічного, а ще, як кажуть, психофізичного стану. Тільки тато тут ти, тільки тато тут ти, тільки тато тут ти. До чого потрібно бути готова людина, якщо вона хоче стати актором? Наприклад, вивчення великого об'єму текстів. Ну, як сказати? До всього має бути готова, тому що професія актора, вона не те, що неочікувана, просто несподівана. Не можна очікувати від професії актора чогось окремого, чогось особистого. Ну, володіння, по-перше, своїм тілом. Це перше, що є для актора. Володіння своєю дикцією – це є найголовніше, запорука якогось там успіху. Та й взагалі не тільки цього. Що царь є на
І що б хотів побажати всім нашим глядачам, які в майбутньому захотіли стати акторами? Спостерігайте один за одним, це цікаво. Спостерігайте за природою, за життям, взагалі є, яке у нас оточує. Люди, які цікаві, оточують нас. Не будьте байдужими до якоїсь проблеми особистої чи якоїсь окремої. Тоді, незалежно від того, чи ви є професійні чи ні, ви завжди будете акторами. Отож, хто може стати актором театру, що для цього потрібно, та про різноманітні тенденції цієї професії ви вже знаєте. Завжди всі дрібнички перед тим, як приймати важливі рішення. Це була рубрика «Твій вибір» та я, Софія Майор. Па-па. До свидання. Ручна робота завжди цінується і є популярною. Наші Дмитро Прохоренко та Мілена Білик вчилися робити іграшки своїми руками методом валяння. Далі цікавий майстер-клас в рубриці «Хендмейд». Привіт! Це рубрика «Хендмейд». Та ми є ведучі Мілена Білик та Дмитро Прохоренко. Діма, знаєш, а робити іграшки – це дуже цікаве заняття. Перший раз спробуєш і розумієш, що ця іграшка далеко не остання. Пропонуємо разом з нами відвідати майстер-клас по валянню, навчитися робити іграшкових звіряток. Ну що, Мілена, починаємо творити? Так. Сьогодні, Мілена, ми будемо робити ігрушечку йожечка. У нас є ось такий от йожечок, і ми тут немножечко схитрим. Ми візьмемо шкурку, яка вже зв'язана з спицями і спеціальних пушистих ниточок. І будемо із овечої шерсті робити, ну, пузик, носик, лапочки, щоб він був такий, щоб його можна було цілувати в носик. У нас є кілька заготовок шкурок. Шерсть у нас уже така, видите, частично порезана і свалена. Нам на фабрику упростили задачу. Всі вот эти вот пушиночки я аккуратно пальчиком заворачиваю вовнутрь. У тебя иголочка должна зацепить волокна и вколоть вовнутрь. И теперь каждый миллиметр этой шерсти нужно туда вбить. Можешь теперь иголочкой просто вот так вот взять и пошлифовать каждую поверхность. И пальчик, видишь, он упирается, значит, иголочку ты дальше не ведешь. Беру облачко шерсти, вот такое вот небольшое, посерединочке, видишь, центр? Вот здесь будет кончик носика, и мы таким пакетиком его складываем. Этот носик, где кулечек уплотненный, мы его аккуратненько сваливаем. Это будет как раз уже волокна для соединения детали с основой. И старайся так пройтись по кочкам, чтобы не было заметно, что это была дополнительная деталь. Лохматенькую сторону подкладываем под носик. И опять же этими волокнами мы крепим. И видите, ротик получается. Есть. Мій язичок оживає. Діма, тобі подобається? Так, процес дуже цікавий. Подивись, яка в мене іграшка. Виходить гарно. Я подарую її сестричці. Ми додаємо в ямочку. Лучше несколько раз нанести краску і зробити її темніше в процесі, ніж одразу темне. Ставиш бусинку туди і прижимаєш крепко. Прижав. Трішки терпіння, уваги, фантазії і виходить ось така краса. Дякую вам, мама Миша, за чудовий майстер-клас. Не бійтесь, вчитись чомусь новому. Це була рубрика «Хендмейд». Па-па! Наступна рубрика для всіх, кого цікавить, як правильно підліткам доглядати за шкірою обличчя, наша Анастасія Мастикаш поцікавилася в косметолога, що можна, а чого не рекомендується робити доглядачу за обличчям. Дивимося разом. Привіт, це рубрика «Б'юті Стайл» та я, Анастасія Мастикаш. Сьогодні ми поговоримо про догляд за шкірою обличчя підлітків, тому я запрошую вас до косметологічного центру «Валерій», де професійні косметологи розкажуть про догляд. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що ви будете мені сьогодні робити? Будемо робити сьогодні розігріваючий масаж, а також зробимо контрастний кріомасаж. Зазвичай дівчатка в молодому віці використовують по догляду за своїм обличчям засоби із маминої косметички. Насправді це не дуже правильно, тому що засоби пересушують шкіру, дівчатка їх свою шкіру не захищають. Це призводить до обезвоження та до чутливості шкіри. Мені пощастило, бо моя шкіра чиста, але у багатьох моїх однолітків чимало проблем з цим. З чим це пов'язано? Неправильний догляд чи прохідний вік? Зараз нам про все розкажуть. В юному віці основний догляд повинен бути на очищення та зволоження шкіри. Ввечері дівчаткам достатньо очистити шкіру умивалочкою, а також протерти тоніком або термальною водою. І цього абсолютно достатньо, тому що в юному віці в шкірі є достатньо резервів для того, щоб вночі вона відновлювалася та дихала. А скажіть, будь ласка, а від скількох років можна приходити до косметолога
і робити там маски чи якийсь масаж? Ну, все залежить від того, чи є якась проблема, чи немає. Якщо в дівчаток вже з 13 років починається жирна шкіра і починаються якісь видимі проблеми зі шкірою, то потрібно негайно звертатися до косметолога, тому що всі проблеми краще застерегти, ніж потім лікувати вже складні ступені акне чи вугрової хвороби. Приємно, так? Дуже. Бачиш, доглядати за собою приємно. Наша шкіра гарно розпарилася. Ми зробимо кріомасаж. Це масаж рідким азотом. Не менш приємна процедура, тільки вже не теплові, а легенький холод ти будеш відчувати. Приємно? Ми попрацюємо на контраст. За рахунок цього покращиться кровообіг в шкірі і буде регулюватися робота сальних залозів. У мене гарна робота, бо я спілкуюся з такими прекрасними дівчатками. Я знаю, що я можу їм допомогти вирішити їхні проблеми. І завершуємо нашу процедурку зволожуючою масочкою для обличчя, спеціально для молодої шкіри. Дуже ніжна кремова текстура, гарно лягає по шкірі, не викликає стягнутості і ніяких дискомфортів. Дуже дякую за прекрасну процедуру. Це була рубрика «Б'юті Стайл». Любіть себе, па-па! Кальмари, фаршировані різотто та креветками, чули про таке, а наша Вікторія Гораш навіть скуштувала цю вишикану страву. Про своє враження Віка розповість в рубриці «Марципан». Привіт! Це рубрика «Марципан» та я її ведуча Вікторія Гораш. Ми знаходимось в одному з найкращих ресторанів міста – Кампана. Кампана є улюбленим місцем відпочинку для чернівчан та гостей, адже тут дуже стильно та затишно, а головне – неймовірно смачно. Сьогодні шеф-кухар ресторану «Кампана» приготує дуже вишукану та екзотичну страву – фарширований кальмар, ризотто та креветками. Цікаво? Пішли готувати! Вітаю! Отож, що нам потрібно, щоб приготувати цю страву? Добрий вечір! Ну, в першу чергу, нам потрібні кальмари свіжі, нам потрібен ріс для ризотто, свіжі креветки, масло і набір овочів. Що спочатку потрібно, щоб це зробити? З самого початку потрібно замаринувати кальмар. Для цього ми беремо перець чилі, свіжий чеснок і спеції. Начав готувати я дуже-дуже рано. Мій старший брат заставляв готувати йому кожне утро завтраки. Тому, мабуть, з цього і почалась моя любов до кухні. Все, кальмар у нас замаринований. І починаємо готувати наш ризотто. Значить, щоб правильно приготувати ризотто, нам нужно как следует накалить нашу сковородочку, добавить оливковое масло и обжариваем лук до полуготовности. При приготовлении ризотто нужно использовать определенные сорта риса. Круглый, длинный, шлифованный сюда не подойдет. Мы берем в данном случае рис арборио. Его сначала нужно обжарить до прозрачного цвета на оливковом масле. При мы добавляем белое вино и выпариваем из него спирт. Лучше использовать средний огонь, небольшой и не мелкий. Дальше мы вливаем бульон, чтобы он немного покрыл наш рис. Водичка закипела, переводим огонь на поменьше. В конце концов, рис должен получиться у нас аль денте. Так, значит, креветки мы очистили от панцирей. Для еще большего аромата мы используем сразу несколько видов перца. Перемешивайте. И развлекаемся дальше. Немного соли, немного перца. Бульон опять выкипел, добавляем еще. Креветок мы добавим их прямо сейчас. Хвостики нам не нужны. Им хватает буквально 3-5 минут. Хороший аромат? Да, дуже запашный. Еще мы добавим пару листочков базилика. Потом мы их отсюда достанем. Какое итальянское блюдо без их самой большой достопримечательности – сыро-пармезан. Ризотто отставляем отдыхать, немного остывать, чтобы можно было с ним более комфортно работать. Все, значит, ризотто наш остыл, поэтому мы теперь берем кальмары и начинаем аккуратненько начинять. Кальмары, между прочим, изначально нужно очистить от внутренности, от пленки сверху, потому что они будут жесткими. Все, отправляем запекаться. 5 минут. 180 градусов. В данном случае мы используем нашу угольную печь Хостер. Когда наши кальмары уже приготовились, мы выдаем блюдо нашим гостям в зал. Для этого нам нужна свежая руккола. Наконец-то наши помидорки черри, наши чудесные кальмары. И подаем с нашим соусом.
немного соусу терияки для украшения и, конечно же, микрозелень. Дякую вам, що поділилися рецептом цієї смачної страви. Заходите ще. Подивіться, яка це краса. Уявляєте, як смачно? Ви уявляєте, а я буду смакувати. Якщо теж хочете спробувати фаршированого кальмара різотто креветками, тоді завітайте у ресторан Кампана. Тут здивують навіть будь-яких гурманів. Це була рубрика «Марципан» і я, Вікторія Гориш. Смачного вам! Па-па! Хлопці відомого чернівецького гурту «Полюси», які виступають на одній сцені з «Другою рікою», «Бумбоксом» та іншими популярними українськими гуртами, зустрілися з Олександром Сливкою, щоб розповісти про свої здобутки та плани на майбутнє. Рубрика «Музон» далі. Привіт, це рубрика «Музон» та я, її ведучий Олександр Сливка. Сьогодні вас познайомлю з чернівецьким гуртом «Полюси». Хлопці є відомі не лише в Чернівцях, а по всій Україні. Їхні пісні лунають на відомих радіостанціях. Привіт. Привіт, хлопці. Привіт. Привіт. А коли зародився ваш гурт? Ми заснувалися у 2006 році, 6 грудня, на День Збройних Сил України. У нас всього 5 учасників. Я ні на чому не граю, я просто співаю. А всі решта хлопців грають на різних інструментах. Ми багато подорожуємо, виступаємо в різних українських містах, виступаємо з різними зірками. Ми грали на одній сцені з колективом «Друга ріка», «Скай», «Тартак», «Скрябін». Ми грали з ним «Антитіла» так само. Це наші всі друзі. Розкажіть, будь ласка, чому саме ви так назвали гурт? Ну, нам це подобається. По-перше, ми всі різнопланові в нашій команді. Тому ми називаємося «Полюси», так як у нас 4 полюси, у нас просто 5 полюсів. Невелика доза тебе не відпускає мене. Я втрачаю контроль, мій алкоголь. Невелика доза тебе не відпускає мене. Я втрачаю контроль. А які пісні ви граєте? Про любов, в основному. Наші пісні ні в кого не викликають відразу. Вони приємні на слух, тобто там, наприклад, і батьки нашим батькам подобаються, і нашим друзям подобається, і молоді подобається. Тобто ми граємо сучасну, гарну українську популярну музику. За час існування ми написали більше 20 пісень, ми їх не всі граємо, але стараємося ті, які найкращі, які подобаються людям, завжди у свою програму включати. Ваш абонент на даний момент сумує і плаче, кінчається день. І що все це значить? Багато проблем на березі моря, кінчається день. Ваш абонент на даний момент сумує і плаче, кінчається день. Що все це значить? Багато проблем на березі моря. Дуже хочеться, щоб уся Україна співала наші пісні, знала їх на пам'ять, ходила на концерти, і щоб у нас концерти були в кожному місті по кілька разів на рік. Хочеться мандрувати, гастролювати і, звісно ж таки, своєю музикою тільки хороше передавати і заробляти багато грошей. І запрошуємо всіх чернівчан, буковинців на концерт гурту «Полюси» 6 грудня у ПАБ «Паблік». Будемо грати нові та улюблені пісні тих, хто нас знає, любить і нових слухачів. Тому чекаємо вас з нетерпінням. Ось такі вони, чернівецькі полюси. А це була рубрика «Музон» та я, Олександр Сливка. Па-па! 20-кілограмовий пітон. Як вам такий домашній улюбленець? Наша Вікторія Мотуляк переконала ще, що це цілком реально. Вона побувала в гостях у родини, в квартирі якої живе. Саме ця тварина. Рубрика «Зоопарк» далі. Привіт! Це рубрика «Зоопарк» та я, її ведуча Вікторія Мотуляк. Сьогодні я розповім про тварину, яка викликає страх одним своїм виглядом. А це найбільша змія в світі – пітон. Пітони можуть досягати до 12 метрів в довжину. В неволі ці тварини живуть 40 років, а харчуються різними тваринами. Що потрібно знати любителям екзотики, зараз дізнаємось. Доброго дня, а що він їсть і як часто? Раз в місяць двох кроликів. Коли він поїсть, це, ну там до тижня десь днів 5. Ну не можна його брати на руки, тому що вони цей час перетравлюють їжу. Який догляд потрібен за цією тваринкою? Спеціальні тераріуми з комплектацією. Тобто є підігрів підлоги, який підтримує правильну температуру.
Ну і там такі для нього там мають бути. Простір, чим більший питон, тим більший простір, звичайно, має бути. Більший тераріум. Водичка, щоб завжди була, поїлочка в нього. Гратися з таким домашнім улюбленцем досить незвично. Він дуже важкий та неслухняний. Але коли він звикає до господаря, то його пересування по тілу перетворюється на такий собі масаж. Чи розпізнає він господаря? Коли люди фоткаються, він, я стою збоку, наприклад, я лягаю на людину, щоб сфотографуватися, а він тягнеться до мене. Тобто, напевно, може щось є вже якийсь зв'язок. Виходить, у нас тигровий пітон для артистів цирку, і це наш артист. Коли там з новими людьми знайомлюся, кажу, от в мене вдома є такі домашні улюбленці. Вони, звичайно, трошки в шоці, непривична така справа для них, але нічого. Ну, бояться, коли приходять гості, перший раз бояться, там якби показують, ну, звикають. Отож, пам'ятайте, яку б ви тварину не приручили, ви несете за неї відповідальність. Це була рубрика «Зоопарк» та я, Вікторія Мотуляк. Па-па! Зйомки про зйомки. З цього випуску в нашому проєкті нова рубрика «Інсайдер», в якій ми розповідатимемо та показуватимемо про зйомки рубрик. Привіт, це рубрика «Інсайдер» та я її ведучий Станіслав Вітюк. Сьогодні ми на зйомках підводок селфі. Паша, ти будеш сумувати за без селфі? Звичайно, буду. Я так сильно і не хвилююся. Я очікую, що зараз почнеться зйомка. Оце супер, я нажимаю, він іде. Прикольно ж тут. Дай гадуйся, пішнеш. Наступна рубрика для всіх, кого цікавить, як правильно підлінкам. Та-та-та-та-та. Ні. Те, що ви бачите в нашому телепроєкті, не завжди записується з першого дубля. Правда. 20-кілограмовий пітон. Як вам такий домашній улуб? Дубль 152. Почали. Саме так відсвяткував своє день народження один з найкращих косметологічних ресторанів. Да, конечно. Модні дівчата Софія Гуляновська та Ксенія. Давай без... З вами була рубрика «Інсайдер» та я її ведучий Станіслав Вітюк. Я розповім вам про всі цікавинки зйомок. Па-па! В минулій програмі переможцем конкурсу став Богдан Гораш. За це він побував в прямому ефірі на радіостанції 100FM. Як це було? Дивимось разом. Коли моя сестра побачила, що я виграв, вона почала мене бити. Друзі, ви слухаєте «Буковинську хвилю». Мене звати Олег Сірман, і поруч зі мною вже є гость у нашому шоу «Ранковий серфінг». У мене тряслись коліна, і це так тривожно. З ким ти фотографувався? І чи ти не боявся, наприклад, там котів чи собачок? Я фотографувався з маленьким песиком. Я не боявся його, тому що він був ще щенятком. Я не знав, що говорити, тому що... Я відповідав на запитання, але боявся щось не то сказати. Мені дзвонив тато, вітав мене з тим, що я перший раз на радіо. Я вам дуже дякую, молодці. Мені сподобалось, я би хотів також побувати в прямому ефірі на цьому проєкті. Отож, хто став переможцем нашого екстремального завдання в цьому місяці, зараз дізнаємось. У кожного учасника було по 3 завдання, і кожне завдання ми оцінювали по 5-бальній шкалі. А тому, власне, ми і обрали переможця, який відповів і впорався з усіма 3 завданнями на відмінно. Отже, переможцем стала Софія Майор. Вітаємо! В якості нагороди наша Софія отримує сертифікат на катання на льодовому майданчику та можливість коментувати новорічний випуск. Таким був цей випуск. Наступний, ювілейний, дивіться в новорічну ніч на телеканалі «Чернівецький промінь».